Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Через пориви вітру немає електропостачання у 10 населених пунктах. В Тернопільському районі – 2 населені пункти, в Гусятинському – 2, в Козівському відключено від електроенергії 6 населених пунктів, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Сьогодні на Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції фіксуватимуть швидкість транспорту за допомогою ще двох приладів TruCam, які отримали 25 березня. В області таких приладів три, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. З 25 березня 2019 року на міжнародних трасах М12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький Знам'янка на ділянці від 154 до 191 кілометра та на трасі М19 Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблече на ділянці з 330 до 415 кілометра працюватиме ще два прилади TruCam заради забезпечення безпеки дорожнього руху, а головне – дотримання швидкісного режиму водіям. Про використання пристрою водії будуть повідомляти встановлені дорожні знаки, які попереджають кермувальників про те, що ведеться фото чи відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Спостереження буде вестись виключно з узбіччя дороги, де припаркований службовий автомобіль із увімкненими проблисковими маячками синього кольору. Використовувати пристрої TruCam у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. Із 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. На Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції перший TruCam отримали 3 грудня. Тоді почали фіксувати швидкість транспорту за допомогою цього приладу. Від 3 грудня до 6 березня оштрафували 1400 водіїв, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Прем'єра вистави «Вуйцю з крилами» відбудеться сьогодні у Тернопільському обласному драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Драматургічну інтерпретацію оповідання Габріеля Маркеса «Старегань з крилами» зробив письменник з Ужгорода Олександр Гаврош. На репетиції побувала наша Анжела Шова. Події у виставі розгортаються довкола істоти з білими крилами, яка з'являється у карпатському селі. На сцені в ролі ангела Євген Лацік та Оксана Яцишин, яка виконує роль дівчинки Христини. Мама мені каже, що я теж зможу ходити. Тільки ноги тренувати треба. Усі персонажі вистави мають різні версії появи в їхньому селі істоти з білими крилами. І тільки дівчинка на інвалідному візку Христина розуміє ангела, бо вірить в диво, розповіла виконавиця ролі Христини Оксана Яцишин. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить, і що він є дійсно ангелом. Що він є тим, тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. Роль ангела у виставі дісталася Євгену Лаціку. Персонаж доволі складний у виконанні, але в самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас персонаж, який говорить абсолютно чужою, нехай небесною мовою. В тому є велика складність, тому що важко передати внутрішній свій стан словами, яких ти, в принципі, не розумієш. Над комедією «Причина 3D» працювали близько 2 місяців. У виставі задіяно практично весь акторський склад театру, поділився режисер-постановник Олег Мосійчук. Це романтична історія, красива історія. Коли до людей, людям був даний ще один шанс, да, прилетів ангел, прилетіло те світло, ось, і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першоосновці
матеріалу. Анжела Шова, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини. Драматург Олександр Гаврош зробив адаптований варіант п'єси за оповіданням Габріеля Маркеса «Стариган із крилами». Це оповідання було вперше опубліковане іспанською мовою у 1968 році. За добу лікарі швидкої в області 315 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 83 людей. У Тернополі за добу було 138 викликів, за ніч 55 і до медзакладів доставили 9 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися здебільшого через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Для недопущення незаконного збору березового соку працівниками Державної екологічної інспекції запроваджується сьогодні в 11 годині в Тернополі та в парку Загребелля проведення рейдів, перевірки із залученням громадських активістів з охорони довкілля, повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції в області Михайло Онищук. На події перебуватиме наш кореспондент Марія Котенко. Незаконна заготівля березового соку у межах населеного пункту на територіях парків, скверів, зелених зон є порушенням пункту 4.2 правил утримання зелених насаджень в населених пунктах, відповідальність за яке передбачене статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою накладення штрафу на громадян від 340 гривень до 1360 гривень. П'ять книжок шрифтом Брайля репрезентують сьогодні у Тернопільській міській центральній бібліотеці. «Вифлеємську ніч», «Сальми», «Легерлев», наукове видання «Велика чи мала літера», «Волинська абетка» Йосипа Струцюка, збірка історичних оповідань про Луцьк та смачні рецепти Валентини Хамайко. Акцію репрезентацію зорганізували, щоб підтримати незрячих людей, повідомила директор Тернопільської міської дитячої центральної бібліотеки Світлана Козелко. Будуть презентуватися вперше в Тернополі книги шрифтом Брайля, і гостем нашого проєкту буде Віталій Ткачук, який до нас приїде з Луцька. Книжки різної тематики – це книжки кулінарні рецепти, це книжки-довідники, це книжки дитячого характеру для дітей, які справді вміють читати шрифтом Брайля. І буде можливість унікальна для людей опинитися у повній темряві і зрозуміти, як живуть саме люди з поганим зором. Книги, які він буде презентувати сьогодні на нашій зустрічі, вони в фондах бібліотеки з'являться протягом 2 тижнів. Бо спочатку книги попадають у відділ обробки та комплектування літератури. Якщо вони будуть належним чином обліковані, вони зразу поступають в фонд, але тернополяни зможуть знайти її у фонді бібліотеки номер 8 за адресою Лепкого, 6. Бо саме ця бібліотека має основний напрямок роботи з людьми з особливими потребами. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8:00.